CD Projekt Red – компанія, що дійсно пройшла великий шлях, починаючи з портів та продажів дисків на той час у небагатій Польщі до виробництва самої дорогої гри в історії за 1,2 мільярди злотих або 280 мільйонів доларів. Та зараз мова піде не про те, як росла компанія, а те, чому мене турбують її майбутні проекти. Зокрема, поговоримо про Phantom Liberty для Cyberpunk, що від нього очікувати, що вже відомо, та можливі перспективи компанії. Вітаю, піпле, ви на україномовному ютубі. Всім смачного, хто вирішив поїсти під це відео, та не забув про вподобайку і підписку. Всі інші посилання в описі. Починаємо. Отже, треба зазначити, що я обожнюю ігри проджектів, але ті ігри, які можна на пальцях перерахувати. На двох пальцях. Третій Відьмак та Cyberpunk. Жахливо криві на релізі, неймовірно дорогі в розробці і ті, від яких плакати хочеться, коли бачиш титри. Справедливості заради, Відьмака я проходив вже грабельному стані, але заради тієї ж справедливості я грав і в Next Gen версію. Розумієте, про що я. Cyberpunk мене зустрів на релізі, я б його теж хотів зустріти, проте мій комп'ютер, ну, не дозволив в неї комфортно пограти. Хоча серйозних проблем, які так заполонили весь можливий інтернет, я так і не зустрів. Та гру я прийшов, і це неймовірні емоції. Жахлива реалізація, але дуже гарна і дуже емоційно доросла гра. Обожнюю її. Більше з іграми проджектів я не знайомий. Так, я намагався грати в другого Відьмака, проте так його і не подолав. Тож враження від компанії та її продуктів в мене наступні. Це дуже пропрацьовані ігри з душею, лорем та особливістю. Щоб хто не говорив, та в абсолютно різних світах Відьмака та Кіберпанку, все ж дуже відчувається рука поляків. Я б не сказав, що мені це не подобається, бо все ж їхня подача ігор, де вони цінують твій час, я дійсно так вважаю, бо ненавиджу моменти, коли ти не можеш пропустити той чи інший момент, або ж вимушений знову чухати в те саме місце за тим самим нецікавим квестом, щоб просто пройти далі. І ці ігри, незважаючи на технічний стан, який все ж довели до грабельного в усіх проектах, за що треба віддати належне, поставили дуже високу планку в очікуванні. Згадайте, як було з Cyberpunk'ом після Геральта. І певно я зачеплю тему грошей відразу на початку. Точніше, ціни на ігри компанії. Дивіться, я не виправдовую компанії, говорячи, що їхній технічний стан може бути таким невдалим, адже за настільки масштабні в плані розробки та фінансових вкладень проекти з гравців беруть скільки? 900 гривень на старті. На розпродажі панк коштує трішки більше, ніж 450 гривень. А Відьмака можна забрати взагалі за 150 з усіма доповненнями. Це менше 5 доларів. А потім вони ще й Next Gen Patch випустили безкоштовно. До того ж, в них немає захисту денуво, від чого настільки дорогі ігри зливаються в перший же день релізу. І розумієте, я готовий все пробачити розробнику, який настільки адекватно оцінює свій продукт, що ще й обов'язково залишить відбиток після проходження. Тож приходить розуміння, це мало. Це настільки мало, що я готовий заплатити більше. Ці ігри не можуть коштувати так дешево. І це могли б бути просто голосні слова, але останні з нас, які продають за 2000 гривень, бляха. Гру, що сюжетно уже всім відома, а оригінальна вийшла хрін знає скільки років тому. Гру, що проходиться за 15 годин, якщо пилососити, з такими лагами, що комп'ютер горить, благаючи повернути кляті гроші, а ти не можеш, бо сама компіляція шейдерів майже 2 години. Це можна сказати і про новеньку колду, і щорічну фіфу, де абсолютно не цінять гаманці гравців, при цьому не пропонуючи кардинально нового. Страшне неспіввідношення між проектами. Звичайно, історія Last of Us чудова, гра красива, але я вас запевняю, від Cyberpunk'у драматургії не менше, а геймплею лише сюжетно в 2 рази більше. Повністю гру я пройшов за понад ніж 80 годин. І я її пройшов. Теж можна сказати і про Відьмака. І це все коштує вдвічі дешевше, по фул прайсу. Тож я й хотів тут розставити крапки над «і», оскільки мене завжди дивувала ця цінова політика, і я часто не розумів страшний хейт на гру, яка так, обісралася на виході, але камон, за найдорожчу гру в історії тебе просять 900 гривень. Стоковий Forspoken коштує 2200, бляха. Forspoken!
Але я не розумію, чому проджектам так складно в оптимізацію своїх проєктів. Говорять це через їхній складний Red Engine для Cyberpunk, який взагалі довелося переколошматити. Та тим не менше, через рік після виходу це повністю грабельні продукти, від яких віє насолодою. Закінчувати які просто не хочеться, бо такі ігри ну дуже рідко виходять. Тому мене і турбує майбутнє компанії, бо я дійсно очікую від них такої ж якості і надалі, але вже зараз проджекти заявили про розробку купи відьмаків. Cyberpunk 2 на підході найбільше за всю їх історію DLC Phantom Liberty, про яке, до речі, мало інформації, бо незважаючи на знову ж таки гучні анонси, компанія все ж дотримується позиції не розганяти хайп заранше. Можливо, це якось і працює, проте складно сказати, хто зараз не чекає доповнення. Тож мій здоровий глузд говорить, що настільки амбітні заяви, перехід на Unreal Engine 5 при цьому може знову зіграти злий жарт з компанією, бо ми бачимо, як останнім часом ті самі відомі компанії, візьміть Sony, любить обличчям в багнюку, роблячи вигляд, що так і треба. Так от мій глузд говорить, що це складно, бо якщо весь цей час реди приділяли увагу одній грі і вийшли в кінці кінців так собі в технічному стані на момент виходу, то що буде з декількома проектами із вже відомих та хайпових всесвітів? Але перш ніж поговоримо про майбутні варіанти подій та перспективи, давайте про доповнення, що вже чекає нас зовсім скоро. Отже, через кривий реліз основної гри розробники відмовилися від частини планів, а доповнення постійно переносили. Зараз більшість несправностей у Cyberpunk'у сунуто, і автори готові показати нову главу в історії Night City. До речі, як я говорив, за заявами авторів, прийдешній DLC стане найбільш великобюджетним тепер вже доповненням в історії ігор студії. То про що ж буде Phantom Liberty? Про сюжет мало що відомо, бо як я сказав, компанія не горить бажанням вливати обіцянки раніше, ніж то потрібно. За хронологією, дія доповнення відбувається до фіналу основної гри. Як і в Cyberpunk 2077, головним героєм стає найманець Ві, а його чи її знову супроводжуватиме цифрова копія рокера Джонні Сільверхенда у виконанні Кіану Рівза. Я прямо таки дуже радий це чути, адже крутизна Кіану переплітається з Сільверхендом, і це просто бімба. Тепер що показали в першому тизері? Невідома жінка вимагає від Ві принести клятву вірності новим Сполученим Штатам Америки. Судячи з усього, за сюжетом доповнення, головному герою доведеться працювати на уряд, і Сільверхенду це явно не до душі. Знаючи позицію персонажа, то не дивно. У сцені з падінням літака можна побачити ще одну невідому дівчину. Від неї виходить червоне світіння, таке саме, як від Джонні. Чи означає це, що вона теж виявиться цифровою особистістю? Поки що не ясно. Як і в принципі глобально, нічого не ясно. Тож хочеться просто вірити, що з подіями історії тут не підкачають. Бо знову ж таки, очікування нічим не менші, ніж від минулих DLC-компаній. Візьміть серця з каменю чи крові вино тим паче. А тут ще й найбільше в історії очікується. Коротше кажучи, не дай Боже буде провал. Та є ще другий тизер, в якому можна побачити, що урядове завдання занесе героя в місто в районі Пасифіка на південному заході Найт-Сіті. Сільверхенд докоряє віза довірливість і попереджає, місце, в яке вони вирушають, кишить небезпечними людьми. В цьому тизері з'являється ще один новий персонаж – агент Федерального розвідувального управління Соломон Рід. Він допоможе Ві виконати доручення влади. Самі розробники описують доповнення як шпигунський трилер. Найт-Сіті вільне місто, не підконтрольне новим штатам. Тож, яке б завдання федеральна влада не видала Ві, героя, напевно, супроводжуватиме безліч загадок та інтриг, які так люблять додавати в свої ігри реди. І ще трохи з того, що додадуть в гру. З'явиться нова велика локація – це Песій чи Песій, місто, район у середині бойової зони Пасифіки. У оригінальній Cyberpunk 2077 у Пасифіці майже нічого не відбувалося, а сама локація здавалася запустілою. Phantom Liberty ж має виправити ситуацію. До речі, достеменно невідомо, чи було так задумано з самого початку, чи просто Пасифіка не варта була пропрацювання, хто знає. Додадуть нову музику. У доповненні з'явиться радіостанція Gravel FM із 14 новими треками. Розробники їх відібрали за результатами творчого конкурсу серед фанатів. Про нові ігрові механіки поки нічого не повідомляли. Однак обидва DLC Відьмака 3 розширювали геймплейні можливості, тож швидше за все можна щось очікувати і тут. Більш детально вже будемо говорити ближче до виходу і швидше за все у випусках новин, бо це вся основна інформація, що відома на даний момент.
Тепер повернімося до ключової теми відео. Чому ж перспективи компанії туманні? По-перше, це замах на декілька проєктів. Адже як би не хотілося розширюватися та збільшити дохідність, це несе за собою більші витрати та менші терміни для виробництва, що в свою чергу призводить до зменшення якості тієї самої продукції. Тому, знаючи компанію, продукти якої хоч і не в найкращому технічному стані, але такою, яка дійсно пропрацьовує свої ігри, насичуючи їх справжніми героями, особистостями, складними виборами та новими емоціями. Дуже не хочеться побачити щось по типу Відьмака від Ubisoft чи онлайн-дрочильню, не дай Бог. Все ж краще дати більше часу компанії та отримати дійсно вартісну гру, яку не забудуть через ще одну частину. Друге – це перехід на новий рушій. Звичайно, тут дві сторони медалі, адже Red Engine складніший та не такий гнучкий, проте компанія працює з ним досить довго. А п'ятий Unreal все ж являється новим, можливості якого потрібно вивчати. Або ж набирати новий персонал, що знову ж таки затягне розуміння проєктів студії і в кінці кінців може вийти далеко не гра просякнута Red'ами, а досить банальний та типовий проект без єдиної концепції. Ще одним побоюванням є той самий реліз DLC, який може вже зараз не виправдати надії гравців і ще раз вдарити по репутації поляків. Бо все ж ми не знаємо, чи робили вони його так, як планували, чи то для галочки. Десь була інформація, що сюжет взагалі перепрацювали, що я дуже не хочу вірити. Тим не менше, скоро стане відомо, який вектор направлення обрала компанія і що від неї очікувати в майбутньому. Зараз же це дійсно студія, яка, не дивлячись на власні проблеми та жахливий удар по репутації, втрату інвесторів, змогла повернути славу, відновити продукти і ті самі акції. І наобіцяти ще дуже всього багато, знову. І навіть до Next Gen патчу Відьмака особливих претензій немає, бо камон, він безкоштовний, а за останніх з нас потрібно платити 2000 гривень, щоб подивитися, як чудово лагає Еллі. Ба більше, Next Gen пофіксять, бо ми бачимо, як повернули аудиторію і славу тому ж Cyberpunk'у, а от за останніх з нас навіть не знаю. CD Projekt Red для мене компанія, якій хочеться пробачити усі невдачі, бо вони їх виправлять. І не дивлячись на початкові косяки, ти не пошкодуєш жодної гривні за їх продукт. Тому їхня факт нуво і працює, бо такі проекти за такий прайс не можна не купувати. Вони абсолютно це заслуговують. І це розуміє навіть найзатятіший пірат. Діліться думками в коментарях стосовно теми відео, бо в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд і фінансову підтримку каналу. Не забувайте про вподобайки та підписку, якщо досі цього не зробили. Бережіть себе і па-па!